Наша лабораторно присвячена спеціалізованому програмному забезпеченню для потреб веб-дизайна. Це хмарний сервіс, який має назву Figma. Отже, зайдемо на сайт figma.com та зареєструємося за допомогою соціальних мереж або електронної поштової скриньки. Після реєстрації вам буде доступний інтерфейс, у якому ми обираємо новий драфт, натиснувши на клавішу «плюс». Після цього обираємо бланк Canvas, тобто пуста канва, пустий холст, на якому ми будемо працювати. Натискаємо «Create File». В цьому сервісі ми, по-перше, будемо розробляти іконки для наших веб-сайтів. Отже, по-перше, ми створимо елемент, який має назву «frame», тобто «холст». Під час його створення ви, можливо, побачите, що його розміри можна змінити. Отже, у правій частині є властивості, панель властивостей активного виділеного елементу. А у правій частині, у лівої частини ви бачите браузер об'єктів. Тобто усі створені об'єкти надаються у ліву частину, слої, асети, об'єкти, сторінки, якщо їх декілька чи одна сторінка. Це усе додається у цієї частини. Отже, створимо фрейм, виділимо йому, якщо не виділено, та задамо розміри 400 на 400 пікселів. Далі, для навігації по робочому простору маєте використовувати зажату прокрутку миші або, як у фотошопі, клавіша пробіл, якщо потрібно переміщуватись по полю. За потреби маєте можливість за допомогою клавіші Ctrl та прокрутки миші масштабувати простір робочий на екрані. Ми створимо елемент фрейм, внутрі елемента додамо необхідний елемент, нам потрібен layout, тобто сітка. Натискаємо за умовченням, маємо якусь сітку. Щоб побачити налаштування, натискаємо Layout Group і бачимо Size 10 пікселів. Тобто ці чарунки довжиною 10 пікселів змінимо на 25 пікселів. Далі можливо змінити колір цих ліній та їх прозорість за потреби. Я не буду змінювати ці елементи. Перший елемент, який потрібно буде створити, це шестеренка, тобто зубчасте колесо. У верхньому меню є інструменти, панель інструментів. Перше – це інструменти виділення масштабування, друге – інструменти додавання фрейма чи слайса, третій – стандартні геометричні фігури. По-перше, беремо ellipse, затиснувши клавішу Shift на клавіатурі, пропорційний елепс буде створений, тобто коло. Отже, обрали коло, встановили його за центром. Ви бачите, напрямні були активовані, і точно за центром ми встановили центр кола. Нам цьому колу, як і у любих інших векторних фігурах, є властивості. Тобто, перша властивість – fill – заливка внутрішня, інша властивість – це строк, обводка. І в даний момент ми не бачимо, обводки немає, додаємо обводку плюсиком, налаштування кольору обводки та товщина обводки відповідним чином було задано. Далі, нам потрібно створити прямокутник. Я створю прямокутник на дві комірки, чарунки чи клітинки. Далі, додам строк, ту ж саму обводку, довжиною 3 пікселя. Виділю ці два об'єкти. Ви маєте побачити, виглядачі з лівого куту, що у фреймі є два об'єкти, тобто Rectangle Ellipse, зажати клавішою Shift, можливо їх виділити, на холсті або виділити ось у цієї панелі. Далі у нас є можливість їх відцентрувати, наприклад, за вертикаллю та за горизонталлю за потреби. Відцентрували. Далі нам потрібно
задати скруглення для прямокутника. У прямокутника є такий параметр corner radius, радіус округлення. Отже, зробимо цей радіус ось таким чином. Надамо максимальний для цього об'єкту. Далі я його здублюю декілька разів. Для чого натисну Ctrl-C, Ctrl-V та оберну на 45 градусів. 45. Виділю Ctrl-C, Ctrl-V, оберт на 90. Виділю Ctrl-C, Ctrl-V, оберт на мінус 45 градусів. Виділю всі ці елементи та скористаюсь командою Union Selection для того, щоб об'єднати ці елементи. Всього ви бачите декілька команд. Це об'єднання, від'єм, пересічення та обратне пересічення. Натискаємо Union Selection. Ось такий елемент було створено. Додамо коло, натиснувши Shift на клавіатурі. Додамо до кола обводку строк. Встановимо це коло по центру. Виділимо два об'єкта ці та зробимо команду Subtract Selection для того, щоб було зроблено ось такий елемент. Пробачте, я ще раз це зроблю, бо чомусь було виділено ще і фрейм до цього. Ось таким чином. Фрейм нам не потрібно додавати до операцій логічних, які ми використовували. Отже, є цей елемент, який можливо зміщувати відносно фрейма, та є цей фрейм. Я продублюю Ctrl-C, Ctrl-V цей фрейм та видалю зайвий ось цей елемент. Пробачте, я ось таким чином зроблю. Отже, у другому фреймі нам потрібно зробити 8 іконок. У другому фреймі ми створимо ковпак для повара. Для чого скористуємось колом. Створимо еліпс. Надамо йому строк. Далі, ви бачите, є можливість коло редагувати за допомогою цього керуючого елементу, щоб було зроблено елемент арк, дуга. За потреби відповідним чином обертаєте цей елемент. Далі Ctrl-C, Ctrl-V скопіювали, обернули іншим боком цей елемент, розташували, наприклад, ось так. Далі замість Ctrl-C, Ctrl-V можливо, як і в Photoshop, натиснути клавішу Alt та витащити. Таким образом, зробивши ще один дубль, обернемо ще на відповідний кут цей елемент та розташуємо ось таким чином. Далі створимо основу для ковпаку за допомогою ректангла. Ось таким чином. Та надамо йому строк. Правою кнопкою активуєте контекстне меню та посуваєте Send Backward. Send to Back, пробачте. На задній план встановлюємо цей елемент. Ось таким чином. Далі, можливо, ось тут за допомогою прямокутника без строку ось так, встановити цей елемент, щоб прибрати зайві лінії. Ось таким чином ми створили основу ковпака. Зробимо з допомогою лінії пряму. Надамо за потреби іншої товщини. Збільшимо Ctrl-прокрутка. За допомогою лінії встановимо відповідний елемент з допомогою Shift. Alt здублювали, Alt здублювали, Alt здублювали. Ну, потрібно кількість разів, можливо, здублювати за потреби ось таким чином.
Отже, ми зробили цей ковпак та його згрупуємо комбінацією Ctrl G Group Selection. Ось. Зараз розтасуємо його за центром холста. Ось таким чином. Далі створимо Ctrl-C, Ctrl-V. Ще один фрейм. Я його розташую ось таким чином, наприклад. Нижче. Зробимо іконку тарілки. Отже, створимо тарілки. Основу цієї тарілки, прямокутник. Задамо йому строк обводку. Створимо еліпс з зажатим шифтом коло. Наприклад, ось таке коло. Задамо строк. Строк. Я помилився. Ось. Створимо прямокутник за допомогою якого віднімемо часть цієї тарілки з шифтом обидва виділимо та Subtract Selection. А далі зробимо прямокутник ось таким чином та надамо йому теж строк обводки. Далі за потреби створимо, наприклад, використовуючи інструмент Pen Pro, ось таку лінію та надамо йому її відповідну товщини та трохи зробимо її світліше. Альт здублювали та зробили трохи менше. Далі зробимо за допомогою інструмент перо. Здублюємо, відразимо. Встановимо. Наприклад, щось таке. Далі зробимо наступний елемент, здублювавши цей фрейм. Видаливши з нього все зайве. Це потрібно було об'єднати та відцентрувати. Та ще раз об'єднати. Ось таким чином. Спробуємо зробити вудку. Отже, робимо прямокутник. У прямокутника ми маємо можливість скругліти края. Додамо обводку строк. Після того, як додали обводку, додамо задню частину у вигляді круга з обводкою, коло. Створили коло, встановили, збільшили та об'єднали ці два елементи. Далі хвостик маємо змоделювати. Це теж
буде від нас потребувати створення кола з відповідною обводинкою. Бачите, наприклад, ось таким чином. Наприклад, щось ось таке. Виріжемо одне від іншої, створилося ось такий контур. Ну, з цим контуром ще багато чого можна зробити. Ми поки ще встановимо голову для нашої майбутньої утки, надамо їй обводку та, наприклад, клюв можливо створити. Так, зробимо перший глаз. Задамо колір чорний та за допомогою пера, наприклад, зробимо якийсь клюв. Залишимо його та встановимо на задній план. Наприклад, та таким же чином можливо зробити, я просто здублюю цей клюв, розгорну, пробачте, по горизонталі, встановлю наперед, а наприклад, це у нас буде крило, оберемо прямокутник, з таким чином додамо сюди, та ще один прямокутник, наприклад, додамо ось сюди. Наприклад, ось така дивна утка. Ну, за потреби можна відреагувати цей елемент. Отже, ми це все згрупуємо, Ctrl-G та встановимо за центром. Далі ми зробимо ще дубль фрейма, мабуть, декілька дублів, встановимо ці фрейми відповідним чином. Так, на цьому фреймі нам потрібно буде зробити ще декілька елементів. Ну, стандартна іконка видалення об'єктів в формі трешу робиться ось таким чином. Додаємо контур, додаємо ще один. Ну, здублюємо цей елемент та відповідним чином розмір надамо. Додамо лінію. Та встановимо цю лінію відповідним чином. Та надамо їй товщину. За потреб клавішами керування курсора можливо цю лінію розташувати в нужному напрямку. Далі зробимо
з допомогою шрифту ось таку пряму задамо відповідну товщину та з допомогою Alt розташуємо за клітинками, камірками чи чарунками цей елемент. Ну, можливо, задати декілька більше товщину. Отже, це групуємо та встановимо за центром. І потрібно зробити, наприклад, для хому іконку, якщо потрібно. Робимо такий елемент для основи будинку. Надамо товщини. Створимо ще такий елемент, зменшимо розмір, встановлено за центром, наприклад, якось ось так. Alt зажмемо для пропорційного зменшення, задамо коло за центром, шифтом, наприклад, ось таким чином, та беремо залівку чорним кольором та створимо лінію підлоги. Ось таким чином, та потрібно зробити дах нашого будинку, можливо, спробувати трикутник встановити за відповідними розмірами. Наприклад, ось такими за центрами, якщо встановлювати, додамо строк обводку, видалимо заливку. Наприклад, щось таке. Або, можливо, скористуватись такі заливками для усіх об'єктів. Ось, наприклад, щось таке. Ну, за потреби, можливо, ще ректанглом так зробити. Ось така іконка будиночка, наприклад. Групуємо Ctrl-G та центруємо. Та центруємо цю групу. Ось таким чином. Отже, вам потрібно ще два елементи обрати та створити і додати відповідно до нашої лабораторної. Що ж, перша лабораторна з фігми по створенню іконок завершена. Дякую за увагу. Нехай вам щастить, на все добре.